вітаю вас. Ви дивитесь «Події дня» п'ятниці 4 жовтня у студії Тамара Приходько. Останній день цього тижня запам'ятається таким. Мешканці кількох припрутських вулиць скаржаться на вивіз гравію. У першу неділю жовтня маємо можливість привітати освітян із професійним святом. Коломийський дует «Дикі гуцули» взяв участь у шоу «Розсміши коміка». Радіоведуча у своїй оселі вирощує пітона та отруйного тарантула. Тепер про це та інше детальніше. Мешканці кількох припрутських вулиць скаржаться на вивіз гравію. Люди розповідають, цілодобово їздять камази, від цього руйнуються хати, а постійний шум заважає спати. Щоб привернути увагу до проблеми, вони перекрили дорогу і не випускали машини. Деталі з'ясовували наші журналісти. Мешканці вулиць Фабричної, Кайданецької, Заводської кажуть, що не лише стомилися від цілодобової їзди великовантажних авто, від постійного руху начебто починають руйнуватися їхні домівки. Люди мають одну вимогу – припинити вивіз гравію через їхні вулиці. Вже тижнів три, майже круглодобово, ці машини працюють. Починають фундамент тріскати. Вантажівки ці дуже важкі, по 20-30 тонн возять, круглодобово практично. І люди спати не можуть, починають фундаменти тріскати, діти будяться ночі. За годину 20 цих самосвалів їздять. Мама тут живе, от моя мама, стара пенсіонерка, тут пенсіонерка, тут пенсіонерка. І це так цілий місяць уже. Я попросила, що ми нічого не хочемо, знайдіть другу дорогу. Вночі внучка зривається, бо здається, що хата валиться, бетон уже лопнувся. Я не знаю, як ці сусіди, що тут 20 метрів, як вони живуть. Це є невиносимо, розумієте? Це є невиносимо. Зригається земля, здається, що землетрус. Коломияни вирішили, що зупинити камази – це найкращий вихід із даної ситуації. Лише таким чином можна привернути увагу до певної проблеми. І з ними категорично не згодні водії вантажних машин. Там один п'яний вийшов на дорогу і лізе під машину. Ви водія, так розумієте? Ну так. Да. От фірма «Альтком» з Донецька. Стоїмо, ждем. А керівництво там чи тут? Везде. І тут, і там. І тут, і там. І в Донецьку, і в Києві, і здесь. Везде. Що люди зараз вас не випустять, що будуть робити? Хай у них голови болять. Нам що? Ми на маршрутку і... Ми на маршрутку і домой. Работать не дають, так що треба їхати домой, там хоч робота є. Поки люди сперечаються, під'їжджає представник фірми, яка займається вивозом гравію. Чоловік показує усі дозвільні документи, каже, все законно, тому роботи припиняти ніхто не буде. Тим паче фірма сплачує 6 гривень від реалізованого метра кубічного гравію до бюджету Княжицької сільської ради. Власне, вона й була ініціатором вирівнювання русла річки Прут. Фірма «Євкапіталбуд» певний період часу, а це тривав рік, готувала документи для здійснення офіційного прокопу по вирівнюванню русла річки Прут. Дозволи як облводгоспу, так рибнадзору, так управління з охорони навколишнього середовища є. Буде здійснено прокоп, який буде забезпечувати те, щоб річка Прут не вимивала небезпечну ділянку берега в селі Кийденці. Щоб не складалося враження, що хтось десь краде, а крадуть приблизно 17 екскаваторів на річці Прут. І це ніхто не бачить чомусь, а дивляться лише там, де є всі дозвільні документи і хто офіційно платить податки. Увесь гравій, який вивозять, вирівнюючи русло річки Прут, прямує на будівництво нового деревообробного заводу в Коломиї. Велике і потужне підприємство обіцяють запустити вже наступного року, а це нові робочі місця і надходження до бюджетів усіх рівнів. Якщо підприємство буде створене, виграші будуть всі, і в тому числі і бюджет Коломиї, міста Коломиї, бо левова частка до місцевого бюджету буде попадати якраз в місто Коломию. Також ми поставили тут машину, яка прибирає і постійно миє цю ділянку дороги. Також ми домовилися з фондом державного майна, щоб не їздити через Сопів і не їздити через річку Прут. Нам дозволили, і ми це погодили з усіма відповідними структурами, відкрити паперову фабрику, щоб не створювати додаткових завад людям, не руйнувати асфальтне покриття. Ми домовилися, що ми будемо їздити якраз по цій дорозі, де ви якраз берете інтерв'ю. Тобто вулиця Фабрична. В кінцевому результаті ми домовилися, що Фабрична вулиця буде заасфальтована. Представники влади також розповідають, вивіз гравію цілком законний. Те, що камази їздять цими вулицями, цьому є нагальна необхідність. Це прокоп робиться вздовж села Кийденці, але іншого шляху нема, як пересікати територію міста Коломиї.
З самого початку робіт ми визначили, що фірма обов'язково буде мити колеса за собою, щоб не вивозити бруд. Але возять вони на наше підприємство, яке будується в Коломиї. І все одно треба це пережити, бо це потрібно для нас, коломиян. Це наші робочі місця. Фірма взяла зобов'язання зробити ремонт цієї дороги. Правда, я не переконаний, що цей ремонт потрібно робити зараз. Давайте ще 2-3 неділі потерпимо, і вони зроблять капітальний ремонт цієї дороги, і вона вже залишиться назавжди в доброму і гарному стані. Проєктна документація є, папка документів, дозвола, всі вони мають. Вчора я проводив нараду разом з сільським головою, обила водгосп, районний водгосп, дорожники і фірма, яка вивозить гравій на Швайцгофер на будівництво заводу. Від кожної тони гравійної суміші поступає в сільську раду 6 гривень. Це будуть немалі гроші для сільської ради Княждвора, для села Кидань, Шепорівці, і дороги будуть відремонтовані. Вивозить гравій на підбудівництво на площадку заводу, одночасно справляється русло річки Прут і одночасно укріплюються береги. А людям по вулиці, які йдуть машини, є певні незручності від руху цих машин. Але фірма гарантує, що закінчить возити і капітально. Вони хочуть зараз робити. Я вважаю, що це не потрібно, бо ваговози її знищать ще. Краще один раз зроблять капітально. Ну так буде вигода для всіх, для міста і для тих людей, які зараз отримають певні незручності. Щоб цивілізовано вирішити суперечку, будівельники вирішили обстежити будинки коломиян, які заявляють, що вони пошкодилися внаслідок шаленого руху вантажівок на вулиці. Люди натомість переконують, стоятимуть до кінця, аби на їхній вулиці знову з'явився спокій. Із 1 жовтня введено в дію нові розрахунки для зарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Із метою попередження помилкової сплати коштів податкова звертає увагу на те, що сплата коштів єдиного внеску має відбуватися виключно на рахунки, які відкриті територіальним органом Міндоходів, відповідно до адміністративно-територіальних одиниць, на яких зареєстровані платники податків. Для вирішення всіх питань щодо рахунків, на які буде перераховуватися єдиний внесок, платникам слід звертатися до Коломийської ОДПІ за телефоном 20795-51000. Щорічно в першу неділю осіннього місяця жовтня ми маємо можливість привітати із професійним святом усіх працівників освіти. Цей день відзначається згідно із указом президента від 11 вересня 1994 року. Напередодні мільйони школярів, дошкільнят, студентів, аспірантів поспішають привітати своїх педагогів із професійним святом. Як вітали вчителів міста та району, дивіться далі у сюжетах. День працівника освіти в Коломиї відзначають традиційно урочистостями у Палаці культури. До Народного дому прийшли вчителі та вихователі усіх, хто відзначає професійне свято в першу неділю жовтня. Для усіх з нагоди такої події – вітальні телеграми і слова. Я хочу сказати, процитувати святе письмо і сказати так. Спочатку було слово, і словом було Бог. І потім Господь Бог мав свої слова до людей, які він хотів донести до їхніх душ. І ті люди, які доносили ті слова, називалися вчителями. Вчителями, які несли любов, терпіння. Я сам з вчительської сім'ї і знаю, яка це велика праця. Будьте здорові. Будьте задоволені життям. Нехай зерна мудрості, котрі ви сієте в душах і серцях наших дітей, проростуть рясним рожаєм. Щоб в ваших домівках було тепло і затишно, нехай в ваших родинах панує спокій, теплота, затишок. Ви і справді неоціненні і, напевно, не пошановані в нашому суспільстві так, як би цього хотілося, на жаль. Але робите все можливе для того, щоб наша держава зміцнювалася, щоб підростало нове покоління мудріше, ніж ми, старші, щоб рухали вперед нашу державу в Європу,
щоб ми гордилися своєю Україною і гордилися тим, що ми українці. Я вам дякую за вашу працю. Привітав освітян Коломиї міський голова Ігор Слюзер розпочав свій виступ із державного стандарту. Зазначив, що сучасні методи навчання вимагають фінансових вкладень, зокрема, є болючі питання. Заговорили про методичний центр, про інформатику в початкових класів без комп'ютерів. Засміялись тільки вчителів, ми тихенько промовчали. Зрозуміло, вартість програми побідному 600 тисяч гривень. Дозволите пообіцяти від вашого імені? Пообіцяли. А так як вони не кивнули головою, я рекомендую на уроки інформатики в початкових класів запрошувати депутатів. Ми маємо ще 2 місяці часу, якраз цього достатньо буде, щоб переконати, що без комп'ютера цей предмет викладати неможливо. Потім міський голова поділився гарною новиною. Якраз напередодні професійного свята усі освітяни, за словами Ігоря Слюзера, отримали заробітну плату. Її довелося затримати на 5 днів через недостатню кількість фінансів. Вважаю, ніколи не задумуватись, буде зарплата чи премію вирахують з зарплати. Я вам бажаю здоров'я, успіху. І прошу вас запрошувати депутатів на уроки. На мою думку, саме ви, педагоги, вчителі, відіграєте ту найважливішу роль у вихованні наших дітей, у формуванні нового покоління. Саме від вас залежить, ким у майбутньому стануть наші дітьми. Тому дозвольте побажати вам міцного-приміцного здоров'я, витримки, добрих, чемних учнів, вихованих. І саме основне, ніхто чомусь не сказав, це гідної оплати праці. За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток навчання, виховання підростаючого покоління та з нагоди професійного свята, Дня працівників освіти, педагоги та вихователі отримали грамоти Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Коломийського управління освіти та Коломийської міської ради. Останні, до речі, були із преміями. Далі для усіх присутніх лунав святковий концерт. На Коломийщині понад 3 тисячі людей працюють у галузі освіти. Своє професійне свято вони зустрічають з добрими успіхами. Про це на урочистостях говорили керівники району. Зокрема, освітяни є одними з кращих не лише в професійній діяльності, але й у спорті та інших галузях. На святі відзначили більше 200 працівників. Керівники Коломийського району та представники обласного департаменту освіти і науки зазначили, що педагоги району завжди були серед кращих на Прикарпатті. Молодь – це є все. Ви як навчите в школі, так і в житті вони будуть жити і працювати, будуть любити свою державу Україна. А тому з першого класу по випуск, який йде в школі, то же саме у вищих учбових закладах, практично це є ваша робота, це є ваше майбутнє. Кожний учень, який закінчив школу, пам'ятає свого першого вчителя, пам'ятає своїх вчителів, які його вчили. Пам'ятає їхній характер, пам'ятає їхню вимогливість і знає їхню доброту. Тому що ви є друга мама, другий батько, які виховуєте наше молоде покоління. Коломийщина була завжди одна з перших областей по напрямку освіти. Освіта, медицина і хлібороби – це є люди, які є професія саме благородна в світі. Тому що без одного до другого не може бути відношення. Немає тих слів, які я би хотів виразити вам і сказати в сьогоднішній день напередодні такого прекрасного вашого професійного свята. Сьогодні є осінь. А осінь, ви знаєте, це та пора, коли ми збираємо урожай, коли ми тішимося цими здобутками. Тому ми сьогодні і тішимося тими здобутками, яка має така потужна, чудова, прекрасна, міцна освітянська родина. Ви
не дивлячись на те, що важкі зараз часи, ви знаєте, економічні і різні негаразди, але я би сказав, що тими завданнями, які стояли перед вами, ви дуже прекрасно справились. Я хочу особисто від себе, від депутатського корпусу подякувати всім вам і низько вклонитися за те, що ви так чудово, прекрасно підготували школи до нового навчального року. Я хочу просто висловити вам слова вдячності за те, що ми є, за те, що ми працюємо, за те, що ми сіємо розумне, добре, вічне. Навіть ми самі того не усвідомлюємо, коли ми це робимо, але потім через наші діти, через наші покоління, через історичні матеріали все ж таки доходимо до того, що ми робимо добру, виважену державну справу. Сьогодні Коломийщина, освітянська Коломийщина, є одна із тих найпотужних міцнин, яка творить процес українського державотворення. Всі відзначені на урочистостях не лише отримали грамоти і подяки, а ще й грошові премії. Приїхали привітати колег учителі Косівщини. Тепер наші освітяни поїдуть на святкування до столиці Гуцульщини. Опісля офіційної частини всім присутнім показали концерт. Його організували силами вчительських колективів та виконавців. А у фоє Народного дому свої вироби демонстрували майстри-педагоги. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Вітали вчителів і в коломийських коледжах. Кожен навчальний заклад щороку готує для своїх педагогів сюрприз. Приємно здивували своїх наставників студенти політехнічного коледжу, як бачила Галина Досин. Троїсті музики виконували запальні мелодії. Так вітали своїх педагогів з професійним святом студенти Коломийського політехнічного коледжу. Ініціювала таке свято студентська рада коледжу за підтримки адміністрації закладу та батьків. Планували сюрприз, сюрприз таки вдався. Я вам скажу, їх це дуже сильно здивувало, тому що вони ще такого не бачили. Троїсті музики, яких ми просили зранку приходять зустрічати викладачів. Також ось ми робили ось такі оригінальні привітання. Опалений папір і вмочений на чай. І також у кожній кульці є привітання, сюрприз невеличкий, тобто побажання, які ви кожен клас собі вибираєте, і це бажання до нього збудеться. Будемо надіятись. Ансамбль троїстих музик на базі політеху створили якраз напередодні Дня вчителя. Назву колективу ще не придумали, але для самого закладу це вже свято. Кажуть, якщо для інших коледжів це, можливо, не така вже й новинка, то для них закладу з технічним напрямком чималий успіх. Сподіваються, що найближчим часом покажуть свої творчі доробки на конкурсах. Тим паче, що опікується новоствореним гуртом відомий коломийський музикант Михайло Могильняк. Кілька років тому мій син вчився в цьому коледжі, я тут працював, але потім так вийшло, що я не працював. Але цього року учні з першої школи поступили, які грали в ансамблі. І за бажанням батьків ми зробимо хороший оркестр, і щоб коледж мав свій художній номер, щоб мали свої такі, як мають бути. Самі того не очікуючи, музики отримували від гостей маршові. Це свідчить, що дебют колективу відбувся успішно. А отримані купюри, ймовірно, стануть першим благодійним внеском для розвитку ансамблю. У нас є біля 100 викладачів. Я їх вітаю наступаючим святом. Це важка праця і не завжди вона вдячна, але викладачу все дякують тоді, коли випускник чогось доб'ється і бачить, хто його як навчив, хто краще, хто гірше, хто хотів вчитися, той взяв все, хто не хотів, той отримав диплом. Але все одно я вітаю всіх, бажаю їм здоров'я, наснаги, щоб вони в майбутньому прославляли наш коледж, який наступного року святкує 120 років від дня заснування. Від
відразу два свята відзначили в Коломийській дитячій музичній школі номер 1. Із нагоди нещодавнього Дня музики та прийдешнього Дня вчителя у закладі відбувся святковий концерт. Побувала там і знімальна група нашого каналу. У залі поважні гості, а на сцені – вчителі. Святковий концерт розпочали своїм виступом педагоги Коломийської дитячої музичної школи номер 1. Наразі у музичній школі працює 70 педагогів. Про їхній рівень розповідають здобутки вихованців. За минулий навчальний рік учні закладу отримали 45 нагород на різних всеукраїнських, міжнародних конкурсах і фестивалях. Це рекордна кількість відзнак в історії школи. Чи не найбільша заслуга у цьому директора Богдана Іванчука. Педагогіці він присвятив більше 35 років свого життя. 12 з них очолює дитячу музичну школу номер 1. Цю справу люблю, я від цього є. Вболіваю за кожну справу, яка відбувається в школі. За кожного викладача теж вболіваю, щоб він так теж досягав того рівня. І у нас чудові старші покоління викладачів, і молодь теж бере приклад і йде до тих вершин, що наші старші викладачі. Свято вчителя і музики з особливим трепетом відвідали народний депутат України Руслан Зелик та депутат Коломийської міської ради Ярослав Гощій. У музичну школу народні обранці прийшли в першу чергу як батьки. Дуже люблю цю школу, я поважаю колектив цієї школи, я поважаю директора школи, який вкладає дуже багато своїх зусиль. І радий, що я входжу в батьківський комітет однієї з найкращих шкіл, я не побоюся цього слова, не тільки Івано-Франківської області, а всієї Західної України. Сам по собі талант, він є нічого, якщо його не розвивати. До цього розвиття таланту долучаються так само вже і батьки, в першу чергу, бо батьки хочуть, щоб їхні діти такі були. І що саме найголовніше, це викладачі, які весь свій досвід, всі свої знання передають цим дітям, щоб вони, власне, були такі, як кажуть, вундеркінди. Дитяча музична школа номер 1 – одна з кращих в області. Цим статусом пишаються у міському відділі культури і туризму. Саме у цій установі опікується коломийськими школами естетичного виховання. Наші школи є одні із кращих в області, які найкращі в області. І це завдяки тільки учителям, їхнім знанням, їхній професійній майстерності, тому, як вони віддають свої знання, час, свою душу для тих діток, і які результати, звичайно, отримують діти на конкурсах різного рівня. Це все завдячуючи нашим учителям. На концерті виступали кращі з кращих учнів школи. Народними та світовими музичними шедеврами вони вітали своїх вчителів з професійним святом. Коломияни виступили у столиці. Комедійно-розважальний дует «Дикі гуцули» взяв участь у шоу «Розсміши коміка» на каналі 1+1. Гру хлопці не здолали, але представили Коломию гідно. Зараз Роман та Василь готуються до нової програми. А сьогодні у Всесвітній день посмішок хлопці вітають коломиян та діляться враженнями від виступу. Диких гуцулів знають та люблять на Західній Україні. А відтепер вони підкорили ще й столицю. Хоча виграти в шоу їм не вдалося, але народ розвеселили добряче, та й публіці сподобалися. Ще пак, до участі у програмі хлопці готувалися заздалегідь. «Розсміши коміка» – воно є таке шоу, яке попасти може, в принципі, любий. Спочатку на кастинг, потім з Києва передзвонюють, якщо все добре підійшло, все добре пожартував, тоді дзвонять, приїжджайте на зйомку. Так і в нас сталося. Пройшли кастинг в Чернівцях, подзвонили з Києва хлопці. Ви смішні, приїжджайте до Києва на імені Довженка, студію імені Довженка. І там вже будете своїми силами виборювати ті пеньонзи, які можете виграти. Їхній виступ – це короткі влучні жарти. На жаргоні коміків – ті, що стріляють та мають неочікуване закінчення. Саме такі подобається і журі, і залу, розповідають гуцули. Роман та Василь впевнено здолали три етапи конкурсу. Тільки на четвертій сходинці передостанній трішки не вистачило. Кажуть, найцікавіші жарти закінчилися. Самі такі стріляючі мініатюри ми дали на початку. А от на кінець залишилось нас не дуже такі. У нас був вибір, або поставити одну довшу мініатюру на
я не був впевнений в тому, що ми вкладемося в хвилину з неї. Або поставити три коротких мініатюри, але я в них взагалі теж не був впевнений. Тобто, в одній я був впевнений, але не впевнений за час, а в другій був не впевнений за мініатюри, але впевнений за те, що а вдруг десь стрільне. Хлопці відверто зізнаються, що перед виступом радилися, братимуть гроші на якомусь з виграних етапів чи ні. Але їхня мета – таки перемога. Братимуть участь, допоки не виграють. До того була бесіда, що там, беремо 20 тисяч. Ага, так. А на сцені? А я сказав, ну просто, ну, краще йти до кінця. Це не вважати це якимось бахвальством таким, що, там, що ми от їдемо тільки за 50 і все. Просто, ну… Сенсу немає їхати там на 10, на 20 тисяч. Гру хлопці не здолали, але представили Коломию гідно. Зараз Роман та Василь готуються до запису нової програми, а ще отримали цікаву пропозицію. Ну тут якби без варіантів. Друге, коли появиться тільки можливість другого кастингу, ми одразу збираємося, вже знаємо, що робити з ними. І поїдемо туди. Плюс є пропозиція від цього ж від студії 95-й квартал взяти участь у шоу «Бійцівський клуб». У наступній програмі дикі гуцули вже будуть мати зовсім інший вигляд. Ми змінюємося з часом. Буде просто виглядати так, якби більше нема що одягнути. Там ми одягнемо старий якийсь кіптарик, порвану сорочку, штани, діряві носки особливо. Дикі гуцули задоволені власним виступом, радять всім творчим людям не боятися, а показувати свої здібності на всю Україну. Ну що ж, дикі гуцули, Гайдайчук Василь, Роман Кутя. З найкращими побажаннями для коломиян, ну і всіх, хто нас побачить, спасибі. На сцені Кутєйніков Роман і Гайдайчук Василь. Коломия. Ребята, привет! Здравствуйте! Поехали! Итак, дорогие друзья, выпадок в операционной. Так, лікарю, рятуйте, дивіться, людина помирає. Скальпель. Так, скальпель. Відсос. Відсос. Тампон. Тампон. Я пішов. Давайте. Ну, ну, ну давайте. Ну. Ключі від БМВ? З днем народження! З днем народження! Супер, бомба, їдьте всі, пробуйте себе, хто трошечки пише, калатає. Ми приїдемо другий раз і обов'язково заберемо з собою всі 50. Привіт всім з міста Коломиї. Часто вдома хазяї виховують якусь тварину. В переважній більшості це собаки чи коти. Є і ті, які захоплюються рибками або ж папугами. А от наша колега Наталія Стрілецька разом із чоловіком в своїй оселі вирощує пітона та отруйного тарантула. Правда, є ще й мале кошеня. Однак сім'я й далі думає збільшувати екстремальний зоопарк. Бачив все на власні очі в день захисту звірів наш журналіст Богдан Малецький. Все почалося із захоплення чоловіка нашої колеги Ігоря. У нього вдома у Львові колись мешкав удав та ігуана. Змія свого часу виросла до 4 метрів. Після переїзду до Коломиї разом із Наталею одразу ж придбали тарантула. А вже потім з'явився пітон. Бо, як каже наша колега, їй завжди хотілося в домі мати якусь екзотику. Все ж таки не страшно, не настільки вони хижаки, наскільки їх малюють хижаками. Це звичайні добрі, гарні, милі тваринки, наскільки я рахую. Ну, я взагалі люблю всіх звірів. Ми привикли, що стандарт – це котик, песик, хомячок, морська свинка. Трошки дивно людям, як так пітон, павук. Ну, але вони теж мають право бути утримані в домашніх умовах, тому що, на мій погляд, це гарно, це екзотично. Ну і в цьому є якийсь такий свій кайф, дуже цікаво за ними спостерігати, бо то є дуже незвично для того, що ми привикли. І ну, зовсім не загрозливо для людей. Зі слів Наталії, утримувати такі тварини не накладно, адже їдять вони лише раз на місяць. Раціон простий. Пітону вистачає 4-5 мишей, а тарантулу – і 50 грамів м'яса. Зі слів власників, екзотичні тварини не відлякують від них їхніх друзів. Навпаки, багато хто хоче привезти своїх знайомих, щоб показати їм справжніх мешканців тропіків. Друзі сприймаються дуже позитивно і деколи навіть бувають, що приводять своїх друзів для того, щоб подивитися на цих тваринок, тому що їм цікаво, не в кожного в хаті є такі звірі. Пітон та тарантул – це лише початок живої колекції Наталії та Ігоря. Мрій у подружжя багато. Зокрема, хотіли б мати свою невелику приватну дачу. А там вже могли б знайти місце навіть і для крокодила. Хотілося б ще мати ігуану.
Ну, в планах, в грандіозних планах хотілося б ще мати тигрового пітона, який виростає до 8 метрів. Дуже хочеться. А кіт у нас є, до речі, до цього всього. Ну, ще б хотілося собачку, невеличку фазенду, коня, крокодила, і тоді був би повний кайф. Та головне, про що говорять Наталія і Ігор, своїх звірів треба любити, бо інакше вони просто не виживуть у вашій оселі. А з ними життя стає набагато кращим, стверджують наші колеги. У День захисту тварин Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». На сьогодні у мене все. Нагадую, всю інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті на офіційній сторінці, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня. На сьогодні прощаюся з вами. Хай щастить!